Мікрорайон Тернівка, вулиця Сергія Цвітка, 10. Тут на еко-ярмарку в рамках етнофестивалю «Пеперфест» представлені різні види перцю – гогошари, капія, болгарські тощо. Учасниця фестивалю Алла Дмитрієва говорить, культивацією овочів займається вже 60 років. Лічний мой з огорода. Особисто моє з городу. Особисте. Ось це усе саджала. Спочатку розсаду, потім саджала перець. І усе це своє, особисте. Майстер-класи з вирізання різноманітних фігурок з перцю демонстрували представники Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Ось так лепесточок, щоб отримати вигин двойний, який буде в нас символізувати нашу маковку, нашу квіточку. У нас сьогодні майстер-клас проходить по нарізанню фруктів та овочів та сервіруванню столу та серветок, як потрібно це робити. Показати людям, як це відбувається, як це правильно робити. Відвідати етнофестиваль прийшов Володимир Тимошенко. Чоловік живе у Великій Кориниці. Говорить, вдома не вирощує перець, але любить його їсти. Таких заходів повинно бути більше, як мого більше. Да, це розвиває і патріотизм, і культуру, і багато інших таких добрих речей. І люди спілкуються на таких заходах більше між собою. А це дуже потрібно, особливо в світі останніх подій з цим коронавірусом, коли люди вже сидять і мало спілкуються. Тобто живе спілкування, воно завжди позитивно сприяє розвитку суспільства. Під час етнофестивалю «Пеперфест» відбувалася дегустація страв болгарської, української національних кухонь, виставка-продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва, парад бейбі-зеленчуци, дефіле дітей від одного року в тематичних образах. Виступали фольклорні, хореографічні колективи міста та області, каже директорка Тернівського будинку культури Юлія Любецька. Тернівчани здавна були дуже чудові овочівники. І болгарський тернівський перець, він відомий на все місто і навіть на всю Україну. І ми вирішили, що це дуже добра ідея зробити фестиваль, який присвячений саме болгарському перцю. Ми хочемо представити все те, чим займаються тернівчани, всі їх таланти, і не тільки тернівчани. Просто хочеться, щоб часто так буває, що люди десь щось роблять, і як для себе, для родини, для знайомих. Ми хочемо, щоб бачили цих майстринь, тому що вони дійсно талановиті. Організаторами етнофестивалю є Тернівський будинок культури і Тернівське болгарське товариство імені Івана Вазова. За словами заступниці голови Тернівського болгарського товариства Ольги Колот, на організацію заходу виділено близько 20 тисяч гривень з міського бюджету. Там, де проживають болгари вже більш ніж 200 років, наступного року ми празнуємо 220 років переселенню болгар в Україну, а саме в Тернівку, а цього року ми празнуємо 230 років в Тернівці. Ми так вважаємо, що були около 6 тисяч десь людей, які мають коріння. Да, у нас є недільна болгарська школа, яка фінансується Міністерством освіти Болгарії, тому ми так плекаємо нашу таку болгарську культуру, фольклор. Таку, тому це дуже важливо. Олександр Гресь, Євген Суржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.